Більше 260 тисяч євро – грант від ЄС. На таку суму вдалося виграти міській та обласній владі на підтримку переселенців, які опинилися на Миколаївщині. З березня для цієї категорії людей влаштовують навчання, дитячий відпочинок, організовують психологічну допомогу тощо. Цього разу для колишніх мешканців Донбасу придбали найнеобхідніші теплі речі. Это 400 там наборов махровых полотенец, это 300 одеял. Это все самое необходимое, без которого человек в обычной жизни обходиться не может. Это просто человеческая нормальная помощь для обычных людей. Проект також передбачає допомогу переселенцям з житлом, ремонт та придбання необхідних речей для тих навчальних закладів, які відвідують діти переселенців. Наразі в Миколаєві на обліку перебувають більше 5 тисяч переміщених осіб. За словами очільника Департаменту праці та соціального захисту населення Сергія Бондаренка, цей показник останнім часом зростає не такими швидкими темпами. Мы начали заниматься регистрацией, значит, переселенцев с октября прошлого года. Вот, и был период, когда в течение дня мы принимали более 100 человек, то теперь в течение недели, может быть, до 10 человек. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН.